Графічний живопис – це унікальне поєднання вдалося відтворити відомій художниці з Виноградова Альоні Стасюк. Днями у галереї «Імпасто» мисткиня презентувала власний мистецький проєкт під назвою «Шлях». В центрі сьогоднішньої виставки є війна як екзистенційна складова нашого сьогодення. На жаль, вона увірвалася, нікого не спитаючи, увірвалася в наші життя, в наші сім'ї, в наші буденні справи. Митцю важко було зосередитися на початку війни і робити дійсно якийсь такий мистецький проєкт, який би дарував людям радість. Тому ці всі плани були відкладені. Десь на протязі останнього року ця виставка почала створюватися, і твір за твором, як відбувалася війна, як відбувалася якась рефлексія, почали народжуватися твори. Твори переважно графічного характеру, тому що я так вважаю, що як лінія, якісь такі чіткі меседжі вона передає всі. Різнопланова художниця, графічна дизайнерка та директорка Широківської школи мистецтв. Мисткиня працювала над проєктом більше року. Протягом цього періоду їй вдалося створити понад 30 унікальних картин. Я хочу побажати їй далі так потужно працювати. По-перше, вона жінка, прекрасна, стійка, мудра і талановита, і стійка до всього. Такі люди пробивають собі шлях. Але ми їм маємо допомагати. Пан Олександр став свідком зародження та створення мистецького проєкту. Чоловік каже, у цих картинах відображено складність та правдивість форми часу, в якому нам випало жити. Коли ми говоримо про чисту графіку в чистому вигляді, ми говоримо про пляму, говоримо про знак. Якщо ми говоримо про живопис, ми говоримо про інформацію через колір. Якраз вона поєднала ці два напрямки в своїх роботах, і це є унікальним. Ми можемо навіть в кожній роботі бачити різні підходи до живописної графіки. Десь живопис розкрився більше, десь графіка. Маріуполь, Буча, Охмадит. У мистецькому проєкті художниця зобразила найболючіші події та переживання українців. Це все залежить від практично від війни. Оця вся виставка – це повністю рефлексія на ці події, які відбуваються зараз у нашій державі. Абсолютно. Тут є теми розкриті Маріуполь, Охмадит, окупація, війна. І цей шлях, який ми зараз проходимо, він повністю відображений у цих роботах. Відвідувачі з цікавістю розглядають картини. Кажуть, виставку треба відвідати декілька разів, аби осягнути глибину кожної з робіт. Кожним разом можна помітити нові деталі. Виставка була дуже гарною, приємною, дуже чудові картини, захоплюючі. Все було на вищому рівні. Альона Михайлівна, звичайно, дуже молодець. Виставка триватиме до 20 листопада. Двері галереї відкриті для всіх поціновувачів мистецтва.